Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Я запрошую вас до подальшої години ефіру. Та й не загалом не лише години, просто маю на увазі, що годину я з вами разом проведу у цьому ефірі. Далі будуть працювати мої колеги. Наразі ж ми, звісно, намагаємося з'ясувати в режимі доступної інформаційної тиші. Звучить так парадоксально, втім, все-таки намагаємося розуміти реальний стан справ, який зараз ми маємо на нашому південному фронті. Буквально свіже повідомлення з'явилося від бійців Запорізької окремої бригади тероборони про звільнення 12 червня населеного пункту Новодарівка. Це все там же, на так званому Веремінському виступі в районі Великої Новосілки. Звісно, що будемо впродовж ефіру отримувати якісь підтвердження або шукати іншу офіційну інформацію. Хоча я вважаю, що і повідомлення нашої бригади тероборони можна вважати як офіційне джерело, воно зрештою таким і є. Втім, як не крути, нас все ж таки просять дочекатися офіційних підтверджень. Наприклад, від Ганни Малєр, як вона напередодні повідомила. Отже, триває деокупація територій, і в ряди годи, як я сказав, звісно, ми ці питання обговорюємо, але є і інші питання, які спонукають нас подивитися дещо ширше, так би мовити, на ситуацію на полі бою. І от далі таку широту спробуємо окреслити, зрозуміти та з'ясувати. І з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express, який долучається до нашого ефіру. Олеже, мої вітання вам. Пане Олеже, чи чуєте? Так, чую. Доброго дня. Дякую за запрошення. Так, доброго дня ще раз. Отже, знаєте, ми коли говоримо про великий наступ України, звісно, потрібно звертати на те, що там робить ворог. З одного боку, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, говорить, що росіяни, зрештою, здійснили теракт із Каховської ГЕС, з греблею Каховської містити свої підрозділи на південь, щоб укріпити їх своїми свіжими підрозділами, вивільнити війська для того, щоб вони там тримали оборону в Запорізькому напрямку. Поговоримо, спробуємо обговорити з вами ще питання того, а що ж вони там мають у своєму озброєнні, якщо вам це відомо. Втім, є така тривожна інформація, як на мене, що росіяни зараз стрімко почали підсилювати свої ряди вже китайською технікою. Адже минулого тижня Рамзан Кадиров, лідер Чечні, він у своїх підрозділах Ахмат показав нові китайські мрапи. Що таке мрап? Це такий броньований джип, будемо говорити простими словами. Саме у китайського виробництва вони вже є на озброєнні Ахмату. Згодом минулими вихідними в соцмережах почали з'являтися в доволі великій кількості відеоматеріали, як начебто в Казахстані люди знімають ешелони техніки, що рухаються з Китаю до Росії, і вони там на відео стверджується, що це триває вже не першу добу, завантаження ешелону китайської техніки. Чи може це відповідати взагалі дійсності, чи це така спроба ворога ввести нас в оману, здійснити щодо нас ІПСО, мовляв, от Китай нам почав допомагати? Тут важливо розділитися ж таки два епізоди. Перший – це верифікований з кадирівцями, і там дійсно машини, бронемашини китайського виробництва. Вочевидь, це взагалі окреме питання, як вони потрапили. Треба розуміти, що без згоди Китаю їх потрапляння на територію РФ і посилення однієї з силових структур Російської Федерації було б неможливим. І так, взагалі, сценарій підтримки Російської Федерації Китаєм є максимально загрозливим, тому що треба розуміти, що мова йде про один з найбільших у світі оборонно-промислових комплексів, який повністю закритий. Він працює у закритому режимі і виробляє просто величезні об'єми військової техніки і має величезні запаси цієї військової техніки і має, більше того, просто астрономічний, давайте будемо чесні, експортний потенціал, коли виробляються цілі лінійки озброєнь, які призначені виключно на експорт. Зокрема, наприклад, танки ВТ-4. І треба розуміти цю загрозу. І тут навіть загрозу, що якщо ця допомога буде... Спочатку розглядався такий доволі реалістичний, на жаль, варіант, коли Китай, наприклад, буде закривати певні потреби, наочні потреби Російської Федерації у озброєнні, наприклад, у боєприпасах, у артилерійських системах, тим озброєнням, яке може бути виготовленим з маркуванням за побажанням замовника. Тобто, враховуючи те, що радянські калібри для Китаю є стандартними і є розгалужена система виробництва боєприпасів, то їх постачання з таким чином, щоб взагалі ніяк не можна бути довести те, що це китайське виробництво, цілком можливо. І більше того, деякі артилерійські системи, які є на озброєнні
рівні китайської армії вже виведені на зберігання, вони просто є абсолютними копіями ще радянських систем. Тобто, якщо зняти з них китайські шилдики, то довести, наприклад, те, що це саме китайське виробництво, буде надто складно. І навіть візуально вони просто однакові, тому що, знов-таки, мова йде про копії. І, наприклад, це такі системи, як гаубиці Д-30. Тобто ви кажете розділити два епізоди. Перший епізод з технікою, яка є в Ахмата, це раз. А другий епізод, от ви, очевидь, бачили ці відео. Я впевнений, що от є такий в режимі інформаційної каші. Не всі бачили, але ті, хто бачили, дещо запанікували з ешелонами, що йдуть через Казахстан до Росії. Це спроба ворога нас налякати, що, мовляв, от почався наступ, і от Китай все ж таки вирішив допомагати Росії. Чи це може бути об'єктивною реальністю? Тут така справа, що, по-перше, Казахстан також і взагалі певні азійські країни колишнього Радянського Союзу є оператором китайського озброєння. І якщо цей ешелон безпосередньо буде помічений на території РФ і бажано з декількох ракурсів, тому що останнім часом помічено, що ворог активно використовує комп'ютерну графіку для певних інформаційних операцій в інформаційному полі, то треба дочекатися верифікації, скажімо так. І після цього вже об'єктивно приймати, це буде проблема, яка буде вирішуватися не Україною лише, тому що відносно Китай попереджений про наслідки підтримки Російської Федерації, тим паче настільки відкритий. І це, звісно, змінить взагалі ситуацію і на полі бою, і прямо у геополітичному рівні. А як ви гадаєте, могло стати початок українського наступу, чи міг він цей початок стати таким тригером для Китаю, для того, щоб все ж таки підтримувати Росію, тому що раніше ж там то спецпредставник Китаю їздив, вони намагалися всіляко відтягнути, принаймні такі експертні оцінки були, всіляко відтягнути наступ України, бо вони казали, це буде кровопролиття і так далі. Ну, а ось зараз він розпочався, і вони такі, мовляв, все, будемо допомагати. Я думаю, що не спов'язано, по-перше, тому що через те, що такі контрактування значних об'ємів військової техніки, взагалі озброєння, це не один день, це не один тиждень, і необхідно розуміти, що окрім постачання на техніку, необхідно навчити. І одна справа, коли мова йде про деякі системи, які є копіями, це одна справа. Там не потребує якогось додаткового оснащення. Водночас, якщо ми подивимось на лінійку тієї самої китайської бронетехніки, то вона вже відрізняється від ще радянської. Китайська, скажімо так, школа бронетехніки, вона пішла, з опорою на Радянський Союз, але машини відрізняються. Там є значні відмінності насправді і в системах управління. Якщо ми будемо говорити про сучасне китайське озброєння, то воно вже навіть не спирається фактично на радянські напрацювання. Там вже повністю цифрова техніка фактично і абсолютно новий рівень. І на цю техніку необхідно перенавчити особовий склад, а це час. Іншими словами, це я так протрактую ваші слова, а ви скажете, чи я все правильно зрозумів. Не може бути таким, що от за лічені дні раптом почали ешелони їхати. Все рівно для цього потрібна була бути підготовча робота, існувати, власне, пов'язана насамперед із навчанням, те, що ви говорите. Тобто, якщо таке і сталося, хоча цього наразі ні підтвердити, ні спростувати не можна, потрібно далі стежити за пересуваннями цих ешелонів по Казахстану, та й загалом зрозуміти, чи це відповідає дійсності ось ці відео з рухом техніки, то тоді потрібно розуміти, що це була завчасно підготовлена робота. Якщо все ж таки це не виявиться правдою, то це просто-напросто російська ІПСО, якою вони вчергове якось інформаційно намагаються збити наш наступ, правильно? Абсолютно так. І те, що якщо це правда, то це означає, що дійсно підготовка була заздалегідь. А якщо це просто буде підтверджено, що вони лише пересуваються, то необхідно дати саме час на підготовку та розгалуження вже на території РФ відповідної матеріально-технічної бази для обслуговування цієї техніки. Ми це ще бачили на прикладі, як Україна отримує західну техніку. Те, що оголошується, умовно кажучи, вона перебуває, але у бій вступає значно пізніше. До речі, ще завершуючи китайську тему, ви сказали, що китайці можуть цілком допомогти росіянам своїми боєприпасами. При тому, що навіть маркування цих боєприпасів, ми не будемо знати, що воно китайське, є з китайського виробництва. Це може вважатися, що це начебто російського виробництва. А що ще китайська армія такого
ну, справді суттєвого може поставити Росії. Хоча зрозуміло, що це зараз трішечки спекулятивно звучить, тому що коли ми побачимо, не дай Боже, китайські танки, то це вже буде, ну, зовсім інший характер війни. Так, абсолютно. І мова йде знов-таки про те, що ми говоримо про китайський оборонно-промисловий комплекс, який повністю закриває всі потреби китайської армії і країн, які закуповують китайське озброєння, всієї номенклатури, починаючи від, я не знаю, там автоматів будь-яких, там стрілкового озброєння до винищувачів і то інше, тобто і з озброєнням. І це повністю закритий комплекс. І це, що потрібно РФ у озброєнні, закриває Китай повністю одноособово і на будь-яку перспективу. Друзі, нагадую, що ми спілкуємося з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express, профільного військового видання. Продовжуємо говорити на питання технічні. От пані Ганна Маляр, як я вже говорив, заступниця міністра оборони, вона сказала, що напередодні озвучила це публічно, хоча ці дані були впродовж минулого тижня з'являлися щодо передислокації підрозділів російських після теракту на Каховський ГЕС, цих підрозділів з Херсонщини, і навіть із Криму певні підрозділи почали росіяни передислоковувати поближче до Запорізького фронту. Ганна Маляр сказала, що насамперед бійці ВДВшники, там 49-та армія з Херсонщини перенаправляються на підсилення. Чи є розуміння їхньої технічної оснащеності у вас, оцих підкріплень, що зараз рухаються на Запоріжжі? На жаль, тут можу лише спасувати, тому що знов таке питання, що в них там, доволі обмежено вважати те, що коли навіть тут важливий аспект, коли говоряться, наприклад, такі речі, як 49-та там армія, то треба, чи будь-яка там загальновійськова армія, треба розуміти, що мова йде не про всю армію, звісно, тому що це мова йде про дивізії, там з'єднання, величезну кількість, там десятки тисяч осіб, величезну купу техніки, мова йде про певні підрозділи армії, в принципі, і вважати те, що зараз у РФ існують певні підрозділи, взагалі, які повністю оснащені всією штатною технікою, доволі складно. Вони об'єктивно всі, ну, як говорять, потрьопані, вони не повноцінно у вигляді, якби, наприклад, якщо ми говоримо, наприклад, про мотострілецький полк, то ми повинні розуміти, що це там 1200 осіб, там понад сотню бойових машин, там три десятки танків, реактивні системи залпового вогню, артилерія. От таких от вже військових частин, як за штатом, давно у РФ немає. Тобто вони все інсіні, не мають відповідного кількості техніки, вони не мають відповідної кількості особового складу, і тому вкрай важливо дивитися саме на те, що дійсно пересувається, і якому воно складі, але зараз такої верифікованої інформації, на жаль, ну, особисто в мене немає. Ну і, до речі, і ясно, що у нас цієї інформації не буде, принаймні по крихтах ми бачимо, навіть видання «Українська правда» напередодні з посиланням на розвідку, яка надала це відео, показала, як на марші знищується колона техніки російської в Запоріжжі, в Запорізькій області, точніше на підступах, на межі десь між Херсонською та Запорізькою областю, це поблизу південніше Енергодара, тобто там їхала колона, вочевидь, із Херсонщини на Запоріжжя, і її артилерійським вогнем там накрили наші підрозділи. Тобто таке пересування військ фіксується і так само знищується та техніка, яка пересувається, принагідно, коли це, звісно, можливо. Коли говоримо, пане Олеже, щодо того, чи може підсилитися Росія, бо це теж спроба, як я сказав, подивитися ширше на те, як можуть далі проходити бойові дії на фоні нашого наступу. Погляньмо на те, чим можемо підсилитися ми. Україна вже отримала далекобійну зброю. Те, чого ми давно прагнули, це і ракета Storm Shadow, і Scalp EG від французів. Тривають переговори щодо схожого типу ракет із німцями, котрі звуться Taurus. Проте це все ракети авіаційного базування, тобто в режимі повітря-земля вони працюють. Втім, все ще залишається незакритим. Ось цей, знаєте, такий геш Штальт, як то кажуть, щодо далекобійних ракет до систем HIMARS, MARS, M270, тобто тих реактивних систем залпового вогню, які нам надавали західні партнери впродовж минулого і цього року. Тож в Конгресі Сполучених Штатів минулого тижня спочатку були звернення до Білого Дому, потім були петиції з вимогою негайно надати Атакамс ракети дальністю 300 кілометрів Україні. Чому? Чому, поясніть, нам ці ракети все ще потрібні, і котрі працюють в режимі земля-земля, навіть при наявності вже авіаційних далекобійних ракет?
Ну, бачиш, Маркет, така ситуація багато мало не буває. Завжди треба мати максимальні можливості. Якщо є пускова, для якої є штатна ракета балістичного виклику Атакамсу, то ну бажано мати ці можливості, ніж не мати, в принципі. Але то справа в тому, що Атакамси настільки заполітизовані, що їх отримання ну все ж таки вбачається виключно складним лише через ці питання. Тобто, після того, як Україна отримала вже повітряні крилаті ракети Storm Shadow, взагалі нібито знімає, ну повинно бути зняти питання, чи передавати, чи не передавати, тому що це ж пояснювалось черговими там червоними лініями, які у Кремлі постійно малюють, що там вже Кремль можна перемалювати ними. Мова да, там йшла про ескалацію, ніякої ескалації, може, ну, скажімо так, вже зрозуміло. Це і ну, США мало попередати об'єктивно Атакамси, але це знов таки впирається в те, що президент країни декілька разів поспіль говорив про те, що цього не буде. І уявити ситуацію, як коли він на наступний день виходить і говорить: ви знаєте, я тут помилявся, ну тепер буде. Ну доволі складно, тому напевно це має пройти якісь там додаткові політичні процедури, скажімо так, саме політичні у вигляді набору певних політичних балів для певних партій. І після цього, скоріш за все, Україна то отримує Атакамси, але знов таки. На мій особистий погляд, саме крилаті ракети повітряного базування, вони є значно ефективнішими у питанні завдання ударів по важливим об'єктам противника через те, що повітряний носій значно мобільніший за будь-який ґрунтовий комплекс. І його використання значно ефективніше. І сама ракета крилата, наприклад, Storm Shadow, вона за всіма параметрами, вона ефективніша, наприклад, за Атакамс, як і за вдвічі більшою бойовою частиною, так і за системою наведення, яка значно довершеніша. І, ну, об'єктивно, на мій погляд, крилаті ракети ефективні, і я б особисто б більше зрадів би тому, що США би прискорили постачання до України F-16, до яких можливо додати ракети JASSM, які є, ну, тут важливо, можливо дискутувати, хто в кого щось брав, але от JASSM – це та ж сама ракета, як Storm Shadow, за своїми можливостями та характеристиками. І такою ж дальністю, так чи ні? Ну, для України завжди буде дальність, вочевидь, до 300 кілометрів, і це пов'язане не з технічними можливостями озброєння, а по поки що діючому, вочевидь, для України обмеженню, яке було знищено Російською Федерацією щодо ракетних технологій і продажу ракет з дальністю до 300 кілометрів. РФ це таку домовленість міжнародну знищила, передавши до Білорусі ОТРК «Іскандер» з балістичними ракетами з дальністю до 500 кілометрів та крилатими ракетами наземного базування Р-500 з дальністю мінімум 1500 кілометрів. І взагалі ця ракета Р-500 вона знищила свого часу РСМД. Тобто Росія ну, знищила за останній час всі можливі існуючі у світі безпекові стратегічні домовленості, але ну, попри це Україна досі стикається з певними обмеженнями від Заходу. До речі, якщо вже згадали про Білорусь і передачу її ракет від Росії, Путін же ж нещодавно, минулого тижня, зустрічаючись із Лукашенком, казав, що ну все, ми там на фінальному етапі передачі озброєння, завершуємо відповідні укріплення, там шахти, не знаю, як правильно сказати, що вони там завершують, які будівлі, він так теж якось дуже загально сказав, сооруження, щось от, на кшталт того він висловився, і найближчим часом вони планують начебто передавати зброю. Чи відповідається дійсності? Чи є от у вас можливість побачити якісь об'єктивні рухи в цьому напрямку, завершення тих же сооружень, про які говорить Путін, або що? Там справа в тому, що мова йде про те, що Дмін Вестрок назвав це середині липня, коли мають бути завершені всі підготовчі роботи. До цього, насправді, коли взагалі розмова пішла про розміщення ядерного озброєння на території Білорусі, там Лукашенко вихвалявся тим, що все, що залишилось з Радянського Союзу, воно не було там знищено. Це, насправді, трохи не відповідає дійсності, але, тим не менш, деякі об'єкти вони дійсно зберігли, на яких можливо зберігати ну, так звані спеціальні ядерні боєприпаси. Тобто спецбоєприпаси у ядерному виконанні. І тут треба просто важливий аспект. Це от ці заяви Путіна щодо розміщення на території Білорусі ядерного озброєння, вони не мають взагалі ніякого відношення до
будь-яких, ну, у воєнної логіці, в принципі, там її немає. В чому аспект? Так, в Білорусі, часи СРСР, там була мережа місць зберігання ядерного озброєння. Там взагалі базувалась і ракети середньої дальності балістичні. Тобто там інфраструктура є. Але ця інфраструктура, вона знаходиться у межах дії тактичного, просто тактичного озброєння з сусідніх країн, в тому числі з України, в тому числі з Польщі і країн Балтії. Просто у межах дії тактичного озброєння. Чекайте, часом мова йде про артилерію. Бо не зовсім зрозуміло мені так, от, Олеже, що значить в межах дії тактичного озброєння розтлумачити. Тобто вони там, наприклад, поставили і створили, ну, відновили якесь там сховище умовно, його можливо знищити завдяки Хаймарсу, тому що там дальність до 80 кілометрів, або взагалі 40 кілометрів. Тобто діє просто високоточного снаряду «Ескалібр». Тобто, іншими словами, суть розміщення ядерної зброї в тому, щоб її ніхто не досяг, ніхто її не міг знищити, ну там, доволі легкими засобами ураження, на відміну від тих же ядерних ракет, правильно? Ну, абсолютно. Тобто мова йде про те, що якби зазвичай так, ну, зброя в залежності від потужності розміщується, ну, подалі від, ну, місць, де її можливо уразити просто зі ствольної від вогня артилерійських систем. Це, ну, їх просто от ці от місця, де вони зберігаються, вони створювали ще за часи СРСР, коли кордон з НАТО проходив на 800 кілометрах на захід, там, де от Німеччини були розділені. От там от проходив кордон, і тому і на території насправді України були ці сховища, на території Білорусі. Тому що там фронт майбутній пролягав значно-значно на захід. Тепер це просто розміщення ядерних зарядів фактично на кордонах з країнами НАТО. І це не має взагалі жодного військового сенсу в принципі. І чи буде навіть воно зроблено, тому що треба розділяти офіційні заяви, те, що буде у реальності, взагалі, що буде відбуватися. Тому відносно от ядерного озброєння у Білорусі, я думаю, це останнє, що має відношення до будь-яких там військових перспектив. Окей, зафіксували. Втім, нагадую, по-перше, нашим глядачам та слухачам, що спілкуємося з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express. Олеже, повертаючись ще до теми Атакамс, от ви кажете, що це суто, звісно, політичний, заполітизований, надзвичайно заполітизований момент щодо передачі нам таких систем для українських хаймарсів. Утім, я пригадую, як медіа, чи то CNN, чи то Reuters, от не буду брехати нашій аудиторії, вони на початку року писали про те, що найбільшою проблемою, виявляється, для США є те, що, а в них банально відсутні резерви, запаси, достатні запаси атакамсів, що їх не виробляли в достатній кількості і так далі. А зараз це питання якось зсунулося з мертвої точки, вже почалося виробництво, можливо, саме з цим пов'язано непередача нам цих ракет? Тут важливий аспект, що воно не припинялось, виробництво атакамсів. Принаймні, тут важливий аспект тому, що деякі ракети виробляються з нуля, деякі просто модернізуються, пророблюються з касетної бойової частини на унітарну, тобто на осколково-фугасну, плюс оновлюється двигун, і цей процес зайшов. Наприклад, ну, відомі дані від самого Lockheed Martin, то за 2020 рік було замовлення на 400, ну, понад 400 одиниць ракет «Атакамс». Тобто туди входить як нове виробництво, так і модернізація, ну, відновлення старих ракет. Те, що виробництво «Атакамсів» скоріш за все буде там десь збільшено, ну, таке спекулятивне питання, тому що та сама Lockheed Martin просуває на заміну «Атакамси» ракети ПРСМ, які мають дальність вже 500 кілометрів і навіть більше. Тобто вона ця ракета, вона менша за розміром, там можливо зарядити у звичайний пакет не один, а така МСА-2 ПРСМ. І, тобто, наприклад, Хаймарс може випустити дві таких ракети, М-274, замість однієї або двох атакамсів. Причому на ракета це має більшу дальність. І навряд чи атакамси будуть у виробництві доволі довгий час, в принципі, і вони будуть поступово замінюватись на ПРСМ. А відносно ж кількості просто ракет для оцінки, зазвичай, коли країни закуповують системи Хаймарс, а це останнім часом відбувається ледь не щомісяця, якась країна їх закуповує, то, наприклад, до країн Балтії або Польщі постачається, ну, до півсотні ракет атакамс.
Ну то слухайте, можливо, вже до подальшого наступу України, от з цим завершимо, буде наступний, як всі дають оцінки, це цілком очевидно. Вже будемо мати до атака до хаймарсів ракети на 500 кілометрів від Сполучених Штатів. Ну такий, давайте висловимо стриманий оптимізм. Спасибі, ну, ні, вам, що... недовго. Не до декілька років максимум. Тобто це через доволі довга перспектива. Ага, ну то тоді давайте все ж таки будемо сподіватися на завершення питання із 300-кілометровими ракетами, поставимо крапку в нашій війні і поставимо крапку існуванню цих ракет до хаймарсів дальністю на 300 кілометрів вже в ході наступних наступальних операцій Збройних сил України, хоча, звісно, ще з цією потрібно розібратися і довести її до пуття, підтримуючи наших захисників, у тому числі такою стриманою реакцією на все те, що відбувається. Спасибі вам, Олеже, що долучилися до ефіру. Це Олег Катков, головний редактор видання Defense Express в ефірі Радіо НВ. Залишаться, друзі, з нами на черзі новини, а далі поговоримо у цій студії вже із так на загальну військову перспективу, скажу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.